Днями у деяких ЗМІ з'явились шокуючі повідомлення, суть яких зводилась до наступного: холера, на Волинь може прийти холера. І якщо хтось зараз скаже, що на Волині і так до холери різних холер, то тут мова йде про конкретну гостру інфекційну хворобу, яку нібито до нас могли завести з Маріуполя. Відзначу, що основний симптом холери – діарея. Та у багатьох надто вразливих і чутливих волинян тільки від однієї новини про холеру – даруйте, срачка почалась. Тільки коронавірус, якимось чудодивом втратив свої страшні симптоми і практично перестав ширитись Україною, мавпяча віспа, тьху-тьху, ще з Європи не доїхала, то на, маєш тобі, холера. Так я от у вас вспокоїти хочу. Перше, переселенців із Маріуполя Волинь прийняла раніше, аніж росіяни довели місто до стану тотальної антисанітарії, і там з'явився ризик поширення небезпечних інфекційних хвороб, зокрема холери. Друге, холера – це якраз інфекція середовища суцільної антисанітарії, чого, на щастя, на Волині не спостерігається. І третє, захворювання легко можна уникнути самостійно. Просто мити руки після відвідування туалету, перед і після приготування їжі, пити або бутильовану, або кип'ячену воду і не вживати в їжу продукти, які викликають якісь сумніви щодо їхньої якості, та й таке. Так що срачка, принаймні через холеру, відміняється. З інших приводів – індивідуальні особливості кожного. А от через такі ай-яй-яй, ой-ой-ой, діарейні новини, які мають на меті задля збільшення переглядів засіяти інформаційне поле черговою страшилкою – холера. Матюкатись хочеться.